Сьогодні по українців у Непал має вилетіти рятувальний Іл-76. Він зможе забрати 220 людей. На борту будуть психологи, служба медицини катастроф, українські дипломати. Можливо, судно евакуює і громадян інших країн. Про це напередодні повідомив прем'єр Арсеній Яценюк. Якщо неможливо буде сісти у Катманду, літак приземлиться у Делі. За уточненими даними, українців у Непалі 191, 50 із них зголосилися повернутися на батьківщину. У МЗС кажуть, частина українців від евакуації відмовляється. Повідомлень про постраждалих наших співгромадян не надходило. Тим часом кількість жертв землетрусів у Непалі вже понад 5 тисяч. В Україні триденна жалоба, пошуково-рятувальні роботи тривають. Зберігається і загроза нових підземних поштовхів. Зараз сонячно, але часом зливи. Деякі тіла ми не можемо дістати. Якщо температура повітря підвищиться, вони почнуть розкладатися, і це створить нові проблеми. Ми продовжуємо шукати тих, хто вижив. Золотий період шансу вижити під завалами – 72 години. Але навіть коли цей термін спливає, трапляються дивовижні випадки, коли ми знаходимо людей живими. Тож ми шукаємо і далі.